На Закарпатті реорганізовані деякі територіальні органи пенсійного фонду. Зміни торкнулися Берегівського, Виноградівського, Рахівського, Тячівського, Свалявського, Мукачівського, Іршавського та Хуського управлінь. Реорганізація не створить труднощів для закарпатців. Пенсіонери, страхувальники та застраховані особи згаданих районів зможуть і надалі звертатися до відділів з обслуговування громадян, які продовжують свою роботу на базі старих управлінь пенсійного фонду.